Отримувати швидко та якісно послуги з документування відсьогодні можуть мешканці Амур-Нижньодніпровського району. В приміщенні райради відкрився новий відділ міграційної служби. Закордонні паспорти, це оформлення внутрішніх паспортів, це тимчасові перепустки на перебування в Україні, це документування з постійного місця проживання. Ми щоденно дуже раді бачити в нашому відділі нових відвідувачів і з радістю можемо їх проконсультувати та надати їм необхідну допомогу. Пан Ігор живе неподалік, щойно відкритого центру. Проходив повз і зацікавився, що ж тут відбувається. Коли дізнався, що відкрився новий відділ, дуже зрадів. Каже, тепер громадянам буде зручніше отримувати необхідні послуги. Я проходив мимо, побачив торжество якесь. Оказується, відкриття паспортного стола, який імміграційний, я так зрозумів, буде служба, да? І просто для мешканців району теж саме паспортний стол. Раніше ж був в АНД, на Новоселовській, да? А зараз тут. Ну, хорошо, вже буде, я так розумію, буде більше, швидше, як-то конкретніше вирішатися питання. Керівник головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області Світлана Куляба наголосила, що відтепер мешканці отримуватимуть послуги не тільки якісно, але й зручно. Робота по документуванню громадян передбачає не тільки якісне надання адмінпослуги, але і послуги в комфортних умовах. І сьогодні ми бачимо, як ми традиційно вже майже кожного року міняємо місце знаходження наших підрозділів, переїжджаємо в більш зручні офіси, комфортні для надання послуг населення. Урочиста мить перетворилась на зворушливу. Під час офіційної частини юні громадяни України отримали свій перший дорослий документ. Аймін Арнаут, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».